тиша не допомогла. Українські військові не стріляють, а по них гатять терористи. Знову загиблі, поранені, а з Росії суне чергова колона бойовиків і зброї. Про це докладніше розповість наш Ігор Кримов, який нині слухав заяви РНБО. Ігоре, вітаю. Я так розумію, що режим припинення вогню не допомагає на війні на Сході. Вітаю, Юля. 22 обстрілами позначили бойовики подовження дня тиші. На жаль, трьох армійців країна втратила, ще 7 зазнали поранення. Терористи готили по силам АТО та населеному пункту одразу у 4 напрямках. Так, на Луганщині під вогонь втрапили українські військові під Кримським, Кряківкою та Щастям, Донецький плацдарм з зенітками, гранатометами та стрілецькою зброєю обстріляно аеропорт Донецька та Авдіївку. Дебальцівський напрямок від ворожої артилерії постраждали села Кам'янка та Рідкодуб. Приазов'я обстріляно опорні пункти ЗСУ біля Маріуполя в Тельманівському районі. Кількість та інтенсивність обстрілів дещо зменшилася. Вони носять переважно провокаційний характер. Ще одне, не було зафіксованого жодного обстрілу із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Град». Водночас на окремих ділянках ворог застосував танки і ствольну артилерію. Попри це, українські армійці таки по-справжньому зберігають режим тиші, твердить речник РНБО. У відповідь не стріляють. Обстріли відбуваються якраз знову ж таки з мирних кварталів. Ми не можемо туди стріляти у відповідь. Якщо будуть атаки, тоді атаки відбуваються. Поки що атак немає. Із території мирної України бойовики намагають дістати підтримку їжею та напоями. Так, у Щасті прикордонники затримали 2 великі фури, що прямували до Луганська без будь-яких дозвільних документів. Основною частиною вантажу виявилися алкогольні напої на суму понад 1 мільйон гривень. Тож бойовики залишилися без випивки.